На шляху об'єднання і в селищі Середнє Ужгородського району нещодавно відбулися збори сільських голів, де і йшла мова про децентралізацію. У січні місяці запросили на круглий стіл колег із сусідніх сільських рад, де обговорили питання об'єднання. Із шести колег, які прийшли, які по перспективному плану об'єднання або утворення громад в Ужгородському районі, не всі підтримали це питання. Ті села, де, я може грубо скажу, що вони депресивні, але де слабий, де взагалі немає ніякого розвитку, мається на увазі ні агропромислового сектору, ні промисловості, ні нічого. Є 800 хат, чи 700, і більше нічого. І люди живуть, працюють в місті, чи там десь на будівництві, по різним галузям народного господарства. Ті якраз би хотіли об'єднуватися. Тут планують об'єднати 18 сільських рад в єдину територіальну громаду з центром у селищі міського типу Середнє. Чернянщина буде нараховувати 18 населених пунктів, це так, як Перечинський район, мабуть. Це Руськокомарівська сільська рада, Худнівська сільська рада, яка об'єднує 5 сіл, Руськокомарівська – 3 села, це Кіблярівська, яка об'єднує 3 села, це Пацканьово – гірське село, це Ірлявська сільська рада, яка об'єднує 3 села, Дубрівка – недалеко. Ці 6 територіальних громад мають скласти одну середнянську територіальну громаду. Об'єднуватись чи ні, вирішувати громадам сіл. Наступні збори тут планують вже у березні. Процес ми запустили поки що, а як він далі піде, це залежить від наших колег. Тому що після того, як ми зберемо всі матеріали, ми подаємо на експертизу в обласну раду, адміністрацію. Якщо воно проходить експертизу, погодження мається на увазі, далі оголошуються вибори і все інше. Ми на тому шляху. До слова, Середнє не з багатих, але й не з бідних населених пунктів. На території селища успішно діють кілька підприємств, що наповнюють бюджет, сплачуючи податки та забезпечують заробітною платою людей. Тут вже більше 13 років працює українсько-словацька швейна фабрика, що експортує одяг у Європу. Якщо взяти по нашому краю, то з державних підприємств ще поки що живі більш-менш сплачують якісь податки. Це у нас є на території дві пекарні, Львопекарні. Є десь 200 приватних підприємців, лікарня, дитсадок, які формують бюджет територіальної громади. На превеликий жаль і на превеликий подив у нас не вистачає робочих рук. Тобто не перше, але й не останнє. Ми поки що бюджетом, хоч він у нас дотаційний, став з часу, коли сталися певні зміни в нас в економіці нашого селища. Ми стали дотаційними, але поки що зводимо кінці з кінцями. Більш-менш ми і розвиваємося, і утримуємо інфраструктуру, соціальну сферу тощо. І я скажу вам, що ми теж насторожені трошечки, як воно повернеться далі. Та попри те, тут прагнуть змін – покращити рівень освіти, медицини, культури та інших галузей. Тому в Середньому до об'єднання готові. А спроможною громада буде чи ні – це вже залежить від результату роботи кожного. Якщо бюджет нормальний, якщо забезпечення всіх статей бюджету, які передбачені законом, фінансується, значить тоді успіх буде добрий. Усього в Ужгородському районі планують створити 4 територіальні об'єднані громади.